Доброго дня. Це програма «Ваше право». Мене звуть Вікторія Доманська, я адвокатка та керуючий партнер юридичної компанії «Правова допомога номер 1». 16 квітня було підписано законопроект про мобілізацію 10449. Цей документ вносить кардинальні зміни до процесу мобілізації. Детальніше про ключові положення закону. З'явилася нова норма 27 «Заходи впливу до закону». Ця норма передбачає дієвий механізм. Військовозобов'язані мають оновити особисті дані в ТЦК або електронному кабінеті, або у ЦНАПі впродовж 60 днів після введення закону в дію. Не обов'язково робити це особисто в ТЦК. Можна всі персональні дані змінити дистанційно в особистому кабінеті. Для тих, хто за кордоном, повідомити дані на електронну адресу чи офіційний номер ТЦК. Також створення облікового електронного кабінету не є обов'язковим та пропонується у добровільному порядку. Всі військовозобов'язані, включно з тими, хто має відстрочку або знятий з обліку, повинні носити із собою військово-обліковий документ та пред'являти його на вимогу для перевірки ТЦК, поліцейського, прикордонної служби. Норма стосується всіх військовозобов'язаних від 18 до 60 років. Під час перевірки документів ТЦК або поліцейський буде здійснювати фото та відеофіксацію цього процесу, тобто вони мають на це право. Повістка вважається врученою, навіть якщо не було змоги передати її особисто в руки. Якщо військовозобов'язаного немає вдома, то працівники ТЦК або інші уповноважені органи підписують цей документ про неможливість вручення, і ця дата вважається датою, коли військовозобов'язаному вручили повістку. Тепер замість строкової служби вводять поняття «базова військова служба». Вона буде тривати протягом 3 місяців під час воєнного часу і 5 місяців – мирний час. З 24 років українці мають право обрати період та рік проходження служби. Також із 2025 року в Україні для всіх вводиться базова загальновійськова підготовка у вишах, яка буде частиною загального навчання. Всі, хто офіційно визнаний обмежено придатним, повинні повторно пройти перевірку ВЛК впродовж 12 місяців. Ті, хто отримав другу або третю групу інвалідності після 24.02.2022, повинні повторно пройти медичний огляд. Інваліди всіх груп і ті, хто визнаний придатним за станом здоров'я, але мають відстрочку терміном від 6 до 12 місяців, по закінченню цього терміну мають повторно проходити огляд. Якщо у військовозобов'язаного є неповнолітні діти, 3 дітей. Якщо чоловік або дружина неповнолітньої дитини вже проходить військову службу. При наявності неповнолітньої дитини з інвалідністю або ж з важким захворюванням. Усиновителі дітей з інвалідністю. Для військовозобов'язаних, який має подружжя з інвалідністю 3-ї групи. Якщо інвалідність набута через втрату кінцівки, стопи, кисті, одного із парних органів, онкологічне захворювання чи психічного розладу, церебрального паралічу або інших паралітичних синдромів. Якщо у військовозобов'язаного є на утриманні батьки з інвалідністю 1-ї або 2-ї групи, але при цьому його подружжя є військовозобов'язаним. Якщо у військовозобов'язаного є на утриманні бабуся чи дідусь із інвалідністю 1-ї чи 2-ї групи, але при цьому відсутні інші родичі, які можуть здійснювати відповідно догляд за даним переліком осіб. Студенти денної або дуальної форми навчання, якщо вони здобувають освіту вищого рівня, ніж уже наявна попередня. Аспіранти мають право також на відстрочку. Відстрочку мають також керівництво міністерств, народні депутати, судді, дипломати та ряд інших державних службовців. Якщо у військовозобов'язаного є близькі родичі, задіяні в АТО чи в заходах стримування агресії Росії, або ж загинули, або зникли безвісті. Якщо у військовозобов'язаного є близькі родичі, які отримали звання Героя України посмертно.
військовослужбовці при підписанні першого контракту мають право на компенсацію, зверніть увагу, 50% суми від першого внеску іпотеки. А також для військовослужбовців, які беруть участь у бойових діях на нулі, а також тим, хто виконує бойове завдання при контрнаступі, передбачено щомісячно виплати у сумі 70 тисяч гривень. Передбачається щомісячна винагорода для військовослужбовців за особливості проходження служби у сумі 10 тисяч гривень. Передбачається право обмеження керування автомобілем для ухилянтів, а також ряд інших санкцій та штрафів від 25 тисяч гривень або ж доставлення в ТЦК через поліцію. Адміністративне затримання ухилянтів. Якщо громадянин не з'явиться за викликом ТЦК та СП, якщо не пройде медогляд, не повідомить актуальні дані про місце проживання, то керівники ТЦК можуть звернутися до поліції щодо адміністративного затримання та доставлення такої особи до центру комплектування. У разі неможливості затримання ТЦК надсилає громадянину в паперовій формі рекомендованим листом вимогу виконати обов'язки резервіста військовозобов'язаного протягом 10 днів. Днем вручення вважається день отримання листа під розпис. День відмови від отримання листа вважається день, коли пошта не змогла вручити лист за зареєстрованою адресою. Якщо громадянин проігнорує вимогу ТЦК протягом 10 днів, центр комплектування звертається до суду про тимчасове обмеження цієї особи у праві керування транспортним засобом до виконання вимоги або її відкликання. ТЦК на основі інформації від МВС мають право мобілізовувати автомобілі, які перебувають у власності компанії фізичних осіб, якщо у власності є більше одного транспортного засобу. Кількість авто для мобілізації буде визначати місцева адміністрація кожної області. Після переїзду на нове місце проживання призовники та резервісти вони мусять стати на військовий облік у ТЦК протягом 7 днів. Перереєстрація житла через дію автоматично передаватиме їхні дані до ЦЦК. Ці жорсткі заходи вводяться для недопущення ухилянтів від мобілізації та зміцнення обороноздатності країни під час війни. Ігнорування обов'язків тепер матиме серйозні наслідки для громади. Закон про мобілізацію набуває чинності через місяць після її підписання. Якщо у вас залишилось запитання, чи вам потрібна консультація, чи вам необхідна допомога у звільненні, чи отримані відстрочки від мобілізації, приходьте до нас. В'ЮКА правова допомога номер 1 за адресою вулиця Шопена, 22, офіс 60, місто Луцьк. З радістю вам допоможемо. З вами була Вікторія Доманська, адвокатка та керуючий партнер ЮКА правова допомога номер 1. До зустрічі!